Доброго дня! З вами Неля Мурашкіна. Сьогодні в мене розпаковка. Вже почала розпаковувати, а потім думаю, а розпакую з вами разом. Тобто я розкрила коробку. Тут купа таких картончиків, газеточок, те, що не дає рухатися самій посилці всередині коробки. І тут у нас омріяний нами томато Red і ще один там череночок. Ну, в принципі, я замовляла все підлітки. Справа йде вже до осені і хочеться, щоб рослина, яку ти отримав, була міцнішою. Ми вибрали не вкорінені череночки, а вже підлітки. Повинна сказати, що все запаковано дуже якісно. Картонні обгортки. Так, ну і що ми маємо? Тут два томата Red. Собі і подрузі, і один підліток теж жовтий, Golden Tango. Зараз розпакую, роздивлюсь. Сподіваюсь, вам все видно. Оце жовте, оце цей Golden Tango. Там не було такого підлітка. Ну, але можете бачити, це гарна рослиночка. Все. Хотіла заглянути, чи треба поливати. Думаю, що ні. Тобто нічого не горить, нічого не підв'яло. Відправили вчора о 16:30. А сьогодні вже об 11 прийшла посилка. Та все чудово. Не буду, мабуть, розматувати, бо це мені ще треба перенести додому. Нічого не зів'яло, все шикарне. Один з них цвіте. О. А другий, ну, не цвіте, але видно, що він хоче цвісти. Шикарний, да? Як справжній томатик колір. Оце моя омріяна. У мене був черенок, але для моїх бугенвілі справжнє випробування, коли я їду з дому і лишаю їх на когось, і вони або заливають їх, або засушують, потім заливають, і таким чином рослина, ну, дуже страждає. А це справжній скарб. Такий яскравий червоний колір. І він потім, мені здається, не переходить у фіолетове. Хоча от щось я таке у квіточках вже бачу таке трошечки фіолетове. Але це справді томато Red. Його дуже швидко розкуповують, і тому я оце поспілкувалася з продавчинею, в неї лишилось тільки два отаких підлітка, і я їх загельмачила. Ну все, дуже рада. До нових зустрічей!